Зараз до нашого ефіру доєднується Олексій Буряченко, кандидат політичних наук. Пане Олексію, вітаю вас, слава Україні. Вітаю, героям слава. Отже, бої за Соледар і Бахмут порівнюють зі щитом, яким українська армія рятує від суцільного знищення Краматорськ, Дружківку, Костянтинівку, Слов'янськ. Як довго можна тримати цей щит і які варіанти розвитку подій, на вашу думку, існують? Ну, знаєте, як на мене, потрібно, розбираючи це питання, розпочати з того, як це відкоментував сам президент України Володимир Зеленський. Він у своєму зверненні зазначив, що ворог поставив для себе принциповим питанням взяття міст українського Донбасу. А з нашої сторони завдання максимально зменшити воєнний потенціал держави-терориста. Тобто ми можемо констатувати, що і Бахмут, і Соледар, вони тримаються. Якщо ми говоримо про Соледар, де зараз ситуація, скажімо, максимально складна, то сили оборони відповідно вже навіть здійснюють контрнаступи. Після того, як на цій ділянку фронту на передову приїхав командувач сухопутних військ сирський, трошки була відкоригована стратегія, дійсно були запущені вагнерівці Пригожина на незручні для себе участки, наскільки ми можемо оцінювати з офіційних повідомлень Генштабу. І вже зараз відповідно відбуваються дуже ефективні контрнаступи. Західна частина, знову ж таки, з офіційних повідомлень Генштабу, Соледару залишається за Збройними силами України. І більше того, якщо дивитись на це питання стратегічно, то основні оборонні, скажімо так, редути Збройних сил України знаходяться поза межами Соледару для того, щоб максимально контролювати і місто, і здійснювати ефективні контрнаступи, контролювати логістику і забезпечувати, тому, якщо за необхідності, можливість перегрупування українських сил захисту та додаткове зміцнення захисту Бахмуту зі сторони відповідно Соледару. Тобто на даний момент все контрольовано і виконуються абсолютно усі завдання. Ви щойно згадали пана Сирського, і от в своєму блозі ви пишете про нього, про командувача сухопутних військ Збройних сил України, як про страшний сон росіян. А можете пояснити, чому? Це, звичайно, проста аналітика. Командувач сирський, я думаю, що для російських загарбників це дійсно страшний сон. Можна страшний сон наяву, якщо навіть говорити більш конкретно. Тому що усі ті операції, де безпосередньо приймає участь пан Сирський, вони успішні для української сторони. Він надзвичайно успішно комбінує тактику так званих мілких порізів з тактикою тотальної війни, Total War. І за рахунок такої інтелектуальної стратегії вдалося не один раз уже переламувати значно більші сили супротивника, як відповідно у людському еквіваленті, так і у еквіваленті бойових машин. Тобто, звичайно, ми можемо зробити з цього висновок, що там, де пан Сирський, та там інтелектуальний рівень на відповідно супротиву російському загарбнику в рази відповідно вищий, аніж атакуючої сторони. Ну і знову ж таки, давайте згадаємо оборону, надзвичайно успішну оборону Києва. Давайте згадаємо просто історичну, я думаю, відповідно контрнаступ під Харковом, харківську так звану операцію. Думаю, вона йде у всі підручники, так мовити, військової справи. Ну і, звичайно, витіснення ворога з єдиного обласного центру, який вдалося захопити ворогу під час тимчасової окупації, це Херсону. Всі ці операції, відповідно, планував, контролював і здійснював саме пан Сирський. Тому я і роблю такі висновки, що пан Сирський максимально в темі, максимально в матеріалі, він не боїться їхати на передову, він їде в найбільш
найбільш складні участки фронту. Він дуже близько спілкується відповідно з людьми на самих передових позиціях, і тому його бачення обстановки, воно найбільш насправді цілісне, а відповідно і може робити найбільш ефективні, вибудовувати стратегії в залежності саме від поточної ситуації на конкретному ділянці фронту. Пане Олексію, хто чи що стоїть за конфліктами між вагнерівцями Пригожина та військовими Герасимова? На вашу думку, як далеко може зайти протистояння і чи може воно зіграти на руку Україні? Ви просто говорили про ворожий табір, от, власне, що в ньому? Абсолютно влучне запитання, тому що зараз те, що відбувається, скажімо, внутрішня апаратна боротьба між кадирівцями, пригожинцями, так би мовити, вагнерівці, я маю на увазі там зеки, і регулярними військами Російської Федерації, воно зараз на піку, це протистояння. От. І саме більшість військ, ну, знову ж таки, з офіційної інформації, які атакують з держави-агресора на Бахмут та Солидар, це саме так звані вагнерівці Пригожина. Тобто тут в даній ситуації політичні цілі того самого Пригожина, вони превалюють над військовими. Тобто він намагається за будь-яку ціну, будь-якими жертвами, відповідно, росіян досягнути своїх політичних цілей, показати, що він є більш ефективним, ніж регулярна російська армія. Ще раз її вмакнути, ще раз показати, наскільки вона є недієздатна і, відповідно, отримати лояльність Путіна. Тому, відповідно, настільки жорстка зараз боротьба на напрямку Бахмут-Солидар. А в Україні абсолютно протилежні цілі. Я вже це говорив, навіть цитуючи Володимира Зеленського. Ми стоїмо на вигідних позиціях, ми абсолютно успішно контратакуємо, ми їх вкладаємо в сиру землю в одних хвилю за хвилею, і зараз ворог, знову ж таки, за даними Генштабу, несе надзвичайно великі втрати, штурмуючи Бахмут та Солидар. Тобто ніколи тому політичні цілі не будуть на полі бою ефективніше, ніж військова стратегія, військова тактика. А зараз росіяни роблять відповідно цю помилку раз за разом. Ну і наостанок, звичайно, це аксіом. Це елементарні речі, і для цього не потрібно бути військовим експертом, щоб розуміти, що сторона, яка атакує попередньо налаштовані позиції, втрачає в десятки разів більше і техніки, і живої сили, ніж сторона, яка обороняється. І чим більше атакуюча сторона заходить відповідно на позиції, враховуючи, що наша артилерія, наша РСЗО, наші хаймарси б'ють надзвичайно далеко, Україна їм обрізає шляхи логістики. Тому чим більше вони входять, навіть просуваються до своїх, так мовити, політичних цілей, тим ситуація їхня все більше нагадує Патову. Тому що з логістикою в них величезні проблеми. І рано чи пізно вони якраз на цьому етапі можуть, мовити, провалитися. Пане Олексію, менше хвилини буквально у нас залишається часу. Я вас попрошу дуже коротко, якщо можна, ваш погляд на пропозицію Туреччини, конкретно Ердогана, про якийсь там довгострокове перемир'я чи мир? Пропозиції Туреччини і особисто Ердогана, звичайно, вони важливі. Та сама зернова угода, насправді, вона є надзвичайно важливою для країн Африки, Близького Сходу, Середньої Азії, для тих мільйонів людей, які на межі голоду. Тому ця допомога з боку Організації Об'єднаних Націй, саме по зерновій угоді і безпосередньо участі Ердогана, є важлива. Але з іншої сторони, ці ініціативи, мирні ініціативи за нову угоду Ердоган в тому числі використовує досягнення своїх політичних цілей напередодні виборів в самій Туреччині. Йому потрібно постійно підживлювати в медійному полі відповідно свою політичну повістку як такого перемовника між сторонами. І гуманітарний трек, трек обміну полоненими, це є один із тих треків, які Ердоган реально може реалізувати на даний момент, що він намагається і робити.
Пане Олексію, вам дуже дякую за цікаві відповіді, за ваш час. Це Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, директор Міжнародної асоціації малих громад. Дякую вам і гарного дня за можливості. На все добре. На все добре.